з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. І далі про головне на цю годину. Ракетна атака по житлових кварталах Дніпра. Є загиблі та поранені, пошкоджені будинки, перебої з водопостачанням. Громадський транспорт курсує за зміненим графіком. Подобається, як воно горить. Відкритий зібрав меми та бурхливі реакції українців на вибухи на Кримському мосту. Орендований під притулок будинок попросили звільнити. У Дніпрі 200 котів та собак ризикують опинитися на вулиці. Треба скинутися на новий дім для хвостатих. Укриття. Маріуполь. У Дніпрі експонується виставка про жахіття війни. Вхід вільний, але можна задонатити на ЗСУ. І про це та інше більш детально. Почнемо з гарних новин. Сили протиповітряної оборони знищили над Кривим Рогом два дрони камікадзе «Шахід-136». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, дрони ворог спрямував на критичну інфраструктуру області. Дніпропетровщина, як і багато регіонів України, і досі оговтується від масованої вранішньої ракетної атаки рашистів. Тому влада просить за можливості обмежити в ці дні споживання електроенергії в час пік. Треба усім разом, всім нам, українцям, згуртуватися із 5-ї години вечора до 22-ї години вечора мінімізувати користування електроенергією. Я розумію, що в великих містах багато вивісок, вдома звикли включити світло, попрасувати щось. Давайте сьогодні обійдемось без цього. Мінімізуємо користування електроенергією сьогодні з 5-ї години вечора до 22-ї. Переживемо цей день і все відновимо. Станом на 18 годину 10 жовтня Російська Федерація випустила по Україні 84 крилаті ракети і 24 безпілотники. З них 13 – іранські «Шахід-136». Це уточнені дані від Генштабу ЗСУ щодо масованого ракетного удару РФ. Збройні сили знищили 43 крилаті ракети та 13 безпілотників, зокрема 10 типу камікадзе. Іранські дрони камікадзе здебільшого використовують для ударів по об'єктах інфраструктури. Частину з них наші захисники збивають, але не всі. Іранські дрони літають на малій висоті, тому їх важко виявити силам ППО, але вони мають характерний звук. Нагадує мотор мопеда чи бензопили, тому його можна почути навіть вночі. Експерти наголошують, почули звук двигуна, негайно прямуйте в укриття. Подалі від військових об'єктів і адмінбудівель. Якщо атака застала на вулиці, знайдіть заглиблення в землі чи канаві. Укриттям також можуть стати сходи або бетонна сміттєва урна. Прийміть позу ембріона, розгорніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та відкрийте рот. У приміщенні обирайте місце в кутку і недалеко від виходу, аби миттєво залишити будинок у разі попадання снаряда. Не залишайтеся під час атаки у транспорті, вийдіть та відійдіть подалі від дороги. Водночас небезпечно ховатися в під'їздах, під арками, на сходових майданчиках, у підвалах панельних будинків та знаходитися поблизу АЗС. А у МВС України нагадують, що робити в разі обвалу будівлі. Якщо це можливо, треба швидко покинути будинок, взявши з собою гроші та документи. Спускатися ні в якому разі не ліфтом. Всім, кого зустрінете, скажіть про загрозу обвалу, але не створюйте тисняву. Якщо залишити будівлю неможливо, сховайтеся, наприклад, під стіл. У місце під балками, каркасами. Тримайтеся якомога далі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрити воду, газ, знеструмте помешкання. Сьогоднішній ранок наочно продемонстрував, навичками до медичної допомоги має володіти кожен. Таких курсів у Дніпрі достатньо. Одні з них викладає лікарка із Дніпра Тетяна. Вона вчить інших рятувати життя з 2017 року. Тетяна – анестезіологиня. Щонайменше 5 разів на тиждень розказує та показує, як діяти, коли людині поряд зле. Слухачі вчать робити непрямий масаж серця, накладати жгут та пов'язки. Знання теоретичні і практичні. Як надавати першу допомогу, можна дізнатися і в безкоштовному додатку «Тактик Мед Аїд». Серед його розробників і Тетяна. Він стане у пригоді як цивільним, так і військовим. В цьому додатку якраз і викладені протоколи ТІСІ-3 по рівням, в залежності від того, який рівень хоче опанувати людина. Плюс там є цивільна частина, то, що можуть дивитися цивільні надання допомоги в звичайних умовах.
Чим він корисний? Людина пройшла курси, вона ознайомилася з інформацією, але з часом щось забувається, і людина за допомогою цього додатку може освіжити свої знання. Там є коротенькі відео, які показують процес надання невідкладної допомоги. На жаль, ми живемо в стані війни наразі, і від дій кожного з нас залежить, буває, порятунок нашого сусіда або рідної людини, або навіть просто незнайомої людини. Тому ці знання дуже важливі. Громадський транспорт у Дніпрі працює, але через ракетну атаку змінився рух на деяких напрямках. Зокрема, транспорт, що проходить по Калиновій, рухатиметься в об'їзд по Байкальській від вулиці Янтарної до проспекту Слобожанського. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Крім того, тимчасово зупинили роботу автобуси номер 18 і 134 та 17 і 20 тролейбуси. Водночас рух тролейбуса номер 6 поновила, тож він курсує за звичайною схемою до житломасиву при Дніпро. Увесь транспорт, що обслуговує лівобережну частину міста, працює в оперативному режимі без дотримання інтервалів відправлення. Щоночі понад 70 снарядів. У Нікопольському районі ні дня без обстрілів. Найбільше потерпає Нікополь. Окупанти гатять ракетами по всіх районах міста. Через постійні обстріли городяни щоночі виїжджають у навколишні села. Подробиці далі в сюжеті. Нікопольчанка Валентина щодня під вогнем ворожої артилерії. Жінка вже й не пригадає, коли перестала ночувати у власній домівці. Щоночі вона разом з родиною покидає місто. На той дім прийшов з цієї траси, на цей дім, це повторний вже обстріл. Ну, так як можна жити? В страхі всі живуть. Дуже громко і дуже страшно. Звісно, задрогалися навіть у нас. Первый этаж, там аж пол, мебель вся дрожала от того, що як бабахнуло, то слышно було всім. Комунальні служби не встигають розбирати завали. Наслідки ворожих атак ліквідовують цілодобово. Окупанти нівечать навіть меморіали. Один із ворожих снарядів влучив у алею пам'яті. Двічі на добу загарбники обстрілюють школи, лікарні, парки та крамниці. Да, был хаос и сербор, потому что здесь висел товар и лежал товар, поэтому так и произошло. Люди переживают, работники переживают за себя, за свои семьи. Кто-то уезжает, поэтому так и происходит. Часто обстрелы идут? Да скоро, уже скоро 100 дней будет. Кожен день, за дня в день. Нікополь під регулярними обстрілами уже 4 місяці. Від ворожих ракет постраждали понад 1500 будинків. 300 з них – багатоповерхівки. Частина під'їздів у аварійному стані. Саме основне – це ми ремонтуємо на сьогодні криші багатоповерхівок, ті, які розбиті. Ми знімаємо всі аварійні плити, конструкції, заново ложимо нові і робимо нове перекриття. Ми надаємо матеріали для того, щоб швидко можна було затулити вікна. За останні декілька місяців поранені понад 500 жителів Нікополя. У них здебільшого осколкові поранення. Осколочні ранення страшні своїми ускладненнями. Це сепсис, це нагноєння, це розрив м'яких тканей. Наші пацієнти поступають після артобстрілів. Чаще всього це оскольчаті переломи, це черепно-мозгові травми, це кататравми, ожоги різної степені тяжкості. Під постійними ракетними атаками і Марганецька громада. Останнім часом окупанти гатять по критичній інфраструктурі. Пошкодили водоканал, який забезпечує 70 тисяч абонентів. Більше всього це насосна станція першого підйому, яка знаходиться прямо на дамбі. Там і підстанція 35 кВт, там і насосна станція, і сам водозабор. Дуже великі проблеми на сьогодні зв'язані з логістикою. Це поставки реагентів. Очень тяжело, компании отказываются к нам сюда везти продукцию свою в связи с обстрелами и ситуацией. Ну, пока, в принципе, запас реагентов, запас материалов на ремонтные работы, все, в принципе, есть. Нікопольський район окупанти обстрілюють з боку Енергодара. Ворожі позиції – за 7 кілометрів від мирного населення. Окупанти навмисно скеровують свої ракети на села та міста. Їх обов'язково відбудують після перемоги України, переконані місцеві жителі. Ніколь Савченко, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Знову із світлом. Наразі енергетики полагодили мережі енергопостачання у 5 населених пунктах області, що зазнали обстрілів на вихідних. Світло повернули у більш ніж 1200 домівок Нікопольського та Дніпровського районів. Але без електрики залишається ще майже 2,5 тисячі родин у 23 містах та селах регіону. Фахівці роблять все, аби повернути електропостачання якнайшвидше. Якщо у вас зникло світло, повідомляйте в чат-боти у Вайбері та Телеграм, енергокомпанії або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Якщо раптом зникне мобільний зв'язок, у Держспецзв'язку нагадують алгоритм, як перепідключитись до існуючої мережі. У налаштуваннях телефону відключіть автовибір та оберіть доступну мережу – Vodafone, Kyivstar чи LifeCell. Якщо зареєструватися з першого разу не вдалося, спробуйте ще раз. Відправте смс або зателефонуйте, аби перевірити можливість вихідного дзвінка. Також раз на день перевіряйте та намагайтеся під'єднатися до свого оператора. Можна це зробити вручну або увімкнувши автовибір мережі. Через масовану ракетну атаку по всій Україні школярів, які навчались офлайн, рекомендують перевести на дистанційку. Про це йдеться у повідомленні Міносвіти. Навчання вдома радять проводити поки що до п'ятниці, 14 жовтня. На їхні ракети – наша лють. Українці трансформують свою помсту в донати. Телеведуча Сергій Притула та активіст Сергій Стерненко оголосили збір на дрони «Камікадзе». Гроші на допомогу ЗСУ надходять з блискавичною швидкістю. На 17-ту годину вже було 116 мільйонів, і українці не зупиняються. 20 тисяч вовняних шкарпеток зв'язали фіни для українських воїнів. Місцеві почули про запит на теплий одяг. До журналістів звернулася диригентка українського походження Даля Стасевська. Вона збиралась вести автомобіль для наших захисників і попрохала громадян Фінляндії нав'язати шкарпеток. Ніхто й не очікував, що аж стільки людей відгукнуться. Кожна пара шкарпеток унікальна, різного кольору та з візерунками. Зараз теплі подарунки вже у Львові. Незабаром їх відправлять до військових на Ізюмський напрямок. Спалене квітуче європейське місто. У Дніпрі відкрилася виставка про жахи війни «Укриття Маріуполь». Це історія про колись щасливе місто Марії, а ще про блокаду та подвиги захисників. У пошуках укриття пройшли залами виставки і наші журналісти. Проєкт «Укриття» – це цикл виставок про міста України, які зіткнулися із жахіттями російської агресії. Відкриває проєкт «Маріуполь» – місто з найтрагічнішою історією. Дуже пронизлива, дуже яскрава виставка, яка допоможе всім містянам та гостям Дніпра ще раз відчути той жах, який відчули на собі мешканці Маріуполя, починаючи з 24 лютого. На виставці 4 локації. Вони символізують пошук емоційної безпеки та прихистку. Перетворення Маріуполя з безпечного міста на мережу бомбосховищ. Дуже символічно, тому що те, що сама виставка, вона і розташована, і всі основні локації у нашому музейному укритті. Це офіційно зареєстроване укриття у реєстрі тимчасових укриттів нашого міста. Перша зала – стоп-кадр із життя мирного Маріуполя. Визначні місця, морське узбережжя та промисловість, що розвивається. Все це знищила війна. Все це тільки у спогадах. Локація присвячена мирному місту Маріуполь до 24 лютого. Тут зібрані фотографії знакових об'єктів для маріупольців. Це і будівлі, і об'єкти площі, і скульптури. Все, що символічно для них і також впізнавано для гостей Маріуполя. Друга локація – Маріуполь у вогні. Залишилось недоторканим тільки море, кажуть маріупольці. Світлини закарбували, як орки руйнують місто, а нагадування про мир – дитячі іграшки. Ми передали дуже багато експонатів, які привезли нам хлопці з фронту. Ми передавали і залишки від гармат, які використовували, які працювали по Маріуполю, і залишки воєнної форми росіян, і сухпайки росіян, які після них залишилися. От багато експонатів і осколки, які летіли по нашим домам. Третя локація виставки символізує втрачений дім. Кожен може доповнити інсталяцію ключами від втраченої домівки. Четверта зала присвячена подвигу сталевих захисників.
Зараз ми знаємо, що в місті Маріуполі окупаційна влада не випускає наших маріупольців, які хочуть виїхати на територію України. По нашим деяким даним, зараз там залишається близько 100 тисяч населення, які не можуть просто-напросто виїхати до, на підконтрольну територію України. Але ми знаємо, що в них є таке бажання, але немає такої, на жаль, можливості. Вхід на укриття Маріуполь вільний. Проте можна задонатити Фонду оборони країни. Зібрані кошти підуть на закупівлю зігріваюк для наших захисників. Ми встановили на території цього музею свою скриньку від фонду та закликаємо всіх мешканців, не тільки міста Дніпра, і всі, хто зараз перебуває в нашому місті, долучитися до збору коштів для того, щоб допомогти нашим військовим та відповідно наближення перемоги. Виставка експонуватиметься місяць. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вони шукають нових господарів і новий дім. У Дніпрі 200 котів та собак вже незабаром можуть опинитися на вулиці, бо орендований під притулок будинок господарі попросили звільнити. Попереду холоди, і це ще більше ускладнює ситуацію. Єдиний надійний варіант – купити інший будинок. На нього власниця притулку навіть має частину коштів, але без допомоги не впоратися. Про людину з великим серцем і про тих, кого вона прихистила – далі. Приїжджають всі в стресі і... Після того, та особливо якісь благодарні, ласкаві животні. Інеса – волонтерка. 3 роки опікується покинутими котами і собаками. А від початку повномасштабного російського вторгнення дає другий дім тваринам з гарячих точок. Сьогодні у притулку 6 котів із Сіверська. Може бути 2-3 роки кот, він ласковий, знає, латочок, кастрірований, привіт. От сидіти тут теж, а тут теж 2 кошки і ще Маруся. І кошка ще одна в домі спряталась. А в цих клітках хвостаті на карантині. Хтось потребує особливого догляду, хтось має тяжку долю, а хтось на лікуванні, тому контактувати з іншими не може. Допустимо, карась, ну, його підбросили в приют. Взрослий кот, шотландець. У нього є свої генетичні проблеми, зв'язані з пищеварением, тому нам потрібно постійно контролювати його походи в туалет. Его питание, у него специальная диета, он не может есть с общих мисок. Надеемся, что кто-то увидит карася и захочет все-таки подарить ему несколько лет еще домашней жизни. Більшість чотирилапих, якими опікується Інеса, зараз у Дніпрян на перетримці, бо будиночок, орендований під притулок, замалий для 2 сотень покинутих тварин. Господарі будівлі попросили з'їхати. Новий просторий будинок Інеса вже знайшла. Та аби його викупити, не вистачає коштів. Не вистачає, що порядка 17 тисяч доларів. Дом всього стоїть 40 тисяч доларів. Итак, дом гораздо больше, чем то, что сейчас по квадратуре, там ближе к 200 квадратам, там и позволит расселить животных более комфортно. Во-первых, забрать передержки, перестать на это еще каждый месяц тратиться, ну, и собрать всех в одном месте, и главное, чтобы был свой дом, откуда нас не попросят. А еще в новом будинку будет место и для майже 30 собак. Их плохо берут. Если котов берут, то они сирену реагируют, нервничают. Люди не поспішають ставати для них новими господарями, бо вони не породисті. До того ж мають вади, каже Інеса. Приміром, як Чорниш. Він у візку, бо зовсім не відчуває задніх лапок. У нього компресія, це позвонок в позвонок, тобто травма і позвонок в позвонок пішов. І сказали, якщо вбрати цю компресію, можливо, встановиться. Але не встановилось і... Пришел наш парень, Герман. Этот пес ему так понравился, он подарил ему коляску. Ну, а Черныш не любит коляску, он лазит из коляски. Тварини з притулку – найвідданіші і найвдячніші, запевняє Інеса. І радить придивитися до цих пухнастиків. Діна! Діна, іди сюди! Іди сюди! Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А у Варшаві за день зібрали понад 50 тисяч гривень і допомогли майже 400 тварин. Там відбувся марш з порятунку тварин від війни в Україні. Сотні мітингарів з України та Польщі пройшлися центральними вулицями польської столиці. Все, аби привернути увагу світової спільноти до екоциду і вбивства тварин армією-агресора. Організатори – зоозахисники UA Animals, які щорічно влаштовують марш за права тварин в різних українських містах. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення РФ мітинги пройшли
пройшли за кордоном. Усі охочі могли долучитися до маршу онлайн на платформі UA Animals. Усі виручені кошти підуть на закупівлю кормів, вид препаратів, оплату лікування та евакуацію тварин з гарячих регіонів, а також ремонт постраждалих притулків та реабілітаційних центрів. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Ці рядки стали не просто куплетом пісні, а й справжньою афірмацією для українців. Аби відволіктись від недобрих новин, нагадуємо бавовну, що сталося цими вихідними. Ніхто не зловтішався з цього приводу, просто зранку піднімали келихи із шампанським. Мами та бурхливі реакції українців на вибухи на Кримському мосту. Про це наш наступний сюжет. Вранішній суботній вибух на Кримському мосту потішив українців. Об'єкт, який став символом незаконної окупації нашого Криму, горить. Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Дехто припустив, що вибух став подарунком президенту РФ на честь його дня народження. Happy birthday, Mr. President. Майже відразу з'явилася й офіційна реакція ювіляра. Утром вийшов на річку пройтись, а моста як не бувало. Де ж мост? О, нету твого моста. Я спрошу, де мій мост? У мережі стали з'являтися один за одним припущення щодо причин вибуху на переправі. Версії різні. Одні жартома кажуть, все через спаління в невизначеному місці. Інші ж причетними до бавовни вважають українського екс-президента. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. А от словацька поліція назвала це не вибухом, а референдумом, де 99,7% переправи приєдналися до моря. За кілька годин після вибуху з'явилася і реакція українського бізнесу. Укрпошта презентувала нову марку «Кримський міст на біс». Монобанк випустив картку з бавовною. «Київстар» вже готується відновлювати мережу на півострові, а «Розетка» тролить, мовляв, у деяких конструкторах з мостами бракує деталей. Як полюбляють казати росіяни, не все так однозначно. Міст цілий, але частина його ділянки тепер пролягає на дні Керченської протоки. І хто зна, може сьогоднішня масована атака окупантів України стане каталізатором для нової бавовни. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 14 медалей здобули юні спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті Європи із сумо. Він пройшов в Естонії та зібрав понад 300 спортсменів з 12 країн. Сумоїсти змагалися у трьох вікових групах – до 14, 16 і 18 років, повідомили в обласному департаменті молоді і спорту. У складі національної збірної нашу область представляли 11 спортсменів. Усі вони із жовтих вод. Хлопці та дівчата здобули 3 золоті, 10 бронзових та 1 срібну нагороди. Попереду у сумоїстів дорослий чемпіонат України. Він уже за місяць, зазначив старший тренер Дніпропетровської області із сумо Євген Шутенко. На цьому в мене все. Наша команда продовжує слідкувати за подіями у Дніпрі та області. Більше оперативної інформації на сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Нас не зламати і не залякати. Все буде Україна. Бережіть себе.